Останнім часом жителі Слов'янська все частіше отримують дзвінки з прихованого номера. Жіночий голос пропонує погасити заборгованість за послуги міськводоканалу. З чим це пов'язано? Та як зробити, щоб цього приводу вас більше не турбували? Про це в наступному сюжеті. Водоканал нагадує вам, що ви не розплатилися за послуги водопостачання. Тому за вами рахується заборгованість у сумі 538 гривень. Просимо вас розплатитися в 10-денний термін. Ось такі дзвінки все частіше почали отримувати абоненти слов міськводоканалу. Вони надходять з прихованого номера. Жіночий голос повідомляє суму заборгованості, яку необхідно погасити. Таким чином на підприємстві вирішили працювати з боржниками. Многі абоненти зараз стали оплачувати раз в 3 місяці нашу услугу, тому що сума комісії в банку стоїть 10-20 гривень. Тому ми напоминаємо нашим абонентам об оплаті ежемісячного платежа наших услуг. Дзвінки здійснюються автоматично за допомогою системи «Абонент.Інфо», до якої «Словміськводоканал» підключився ще минулого року. Зараз їх отримують абоненти, які заборгували більше 200 гривень. Щоб не отримувати дзвінок знову, виклик треба дослухати до кінця. Програма вибирає автоматично абонентів, у яких є сума задовженості. Занятробот. Он говорит, просит абонентов произвести оплату в течение 10 дней. И если абонент до конца не прослушал это сообщение, он потом будет перезванивать снова. Это дня где-то через 4 будет. И нужно абоненту прослушать это сообщение, и потом уже, когда он выключился, абонент больше не услышит его. До речі, за допомогою сервісу «Абонент.Інфо» користувачі можуть отримати детальну інформацію про власні платежі, а також передати показання лічильника, аби у квитанціях не було неточностей. Показання необхідно передавати з 25-го числа поточного місяця по друге число наступного. Там зареєструвалося 6488 абонентів. Вони також можуть написати на цьому сайті вопрос, яких інтересують їх. Наші оператори напишуть відповідь абоненту, розведуть свірочку і напишуть, яка сума задовженості у них імеється. Абонент там бачить свої платежі, показання. Він вносить показання і одразу вже в програму нам приходить це показання. І автоматом все пересчитується у абонента, тобто абонент одразу все бачить. Зазначимо, що сплатити за послуги водоканалу без комісії можна за допомогою електронних платіжних систем або безпосередньо в касі підприємства.